На Закарпатті правоохоронці викрили двох осіб, які намагалися незаконно переправити одесита на територію Румунії. Співробітники поліції встановили, що порушником є 34-річний мешканець Одеси. Чоловік приїхав на Закарпаття з сім'єю. За попередньою домовленістю, жінка з дитиною мали перетнути кордон у пункті пропуску, а чоловік, враховуючи встановлені вікові обмеження, домовився з місцевими жителями про допомогу у його переміщенні через так званий «зелений кордон». Працівники поліції встановили, що допомагали порушнику двоє жителів Тячівського району – чоловік та жінка. Останні на автомобілі «Мерседес-Бенц» доправили чоловіка до прикордонної зони на Рахівщині та вказали, в якому конкретно місці йому необхідно перейти річку, щоб потрапити на територію іншої держави. Слідчі за даним фактом відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 332 Кримінального кодексу України – незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Фігурантам злочину загрожує покарання у виді позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. Чоловіка, який намагався незаконно перетнути держкордон, працівники поліції доставлять до військкомату.